До проекту «Голос» я был простым музыкантом, который искал себя. Начинающим музыкантам безумно сложно выделить себя из сотни тысяч других. Было множество моментов, когда опускались руки, когда твоя творческая идея приводила тебя в глухой тупик. «Голос» — это, наверное, был тот сигнал, которому я поверил и которому я решил следовать. Когда я стою на сцене в прямом эфире, я чувствую, что я нахожусь на своем месте. Я чувствую, что я делаю то, для чего я был рожден. Ты сегодня заспевал на высоком европейском уровне. Дякую тебе за це. И сейчас уверен, что «Голос страны» поможет мне воплотить мою мечту в жизнь. Евренталочный переможет! Четвертый суперфиналист команды Александра Пономарева! Теперь нам предстоит громкий финал! Я хочу показать всем, ребята, не сдавайтесь, следуйте своей мечте, будьте самими собой и никогда не оставляйте свое любимое дело. Мы, группа People Inside, поддерживаем Женю Толочного. Мы играем уже давно, и, как и все артисты, мечтаем о большой сцене. Женя Толочный показал, что главное — верить в свои силы и не бояться. У него получилось, и у нас получится. Жека, мы с тобой! Впереди финал, и это безумно большая ответственность за всех тех людей, кто смотрит «Голос», кто болел и болеет за меня. В его житті зараз, я думаю, настав найвідповідальніший момент. Дуже важливо, щоб він не дрогнув. It's final countdown. Жека, это очень сложная песня, ты же сам понимаешь. Это, наверное, самая сложная песня, которую мне приходилось исполнять на этом проекте. Нужно прыгнуть выше своей головы. Чтобы потом любой человек сказал, это достойный вокалист, это достойный профессионал для того, чтобы работать дальше. Ты достоин победы. Спасибо большое. Всю свою жизнь я шел к этому моменту. Осталось сделать самый важный шаг и самый сложный. Євген Толочний. Yeah.
Олександра Пономарьова. Господи, як до тебе дістатися, Женя? А до тебе хочеться дістатися. Ти ж наш секс-символ. І співав як секс-символ. Переконливо, лаконічно, стильно. Спасибо. Правда ж, Потап? Правда. Добрий вечір, Україна. Добрий вечір, аудиторія. Добрий вечір, голос країни, Євген. Євген, ви вже приймали один раз участь в одному ТВ-шоу, але тільки «Голос країни» відкрив вас як найкраще, як молодого потенційного співака популярної рок-музики. Я вам вдячний, я дивлюсь на вас і думаю, вже мені пора залишати сцену, тому що приходять молоді, такі як ви. І я це не з жабою на душі кажу, а з білою жабою, тому що заздрю вашій молодості і вашому такій легкості, з якою ви почали суперфінал, і вашим нервам. Женя, я думаю, а зараз скажу вам ще, я думаю, що для вас це вже велике надбання, те, що ви зараз з нами, і ми вдячні вам за це. Дякую. Дякую. Велика похвала від Потапа. Саш, а от принаймні цей виступ, чи переріс учень свого вчителя? Я абсолютно не хотів би зараз робити якісь порівняння. Жека співає набагато краще в якісь такі стилі музики, які не співаю я взагалі. Мені дуже приємно, тому що ти зараз підірвав просто зал, ти зробив справжнє якісне. Ще раз повторюю і наголошую, тому що в тебе дійсно це виходить, це європейське шоу. Ти по-європейськи заспівав, ти майбутнє, я вважаю, нашої української музики. І я в будь-якому випадку, це був дуже достойний, класний виступ. Я дуже хотів би, щоб підтримала тебе Україна, і я пишаюся тобою. Молодець. Дякую, Олександр Пономарьов. Чоловіки не плачуть, вони не просять, але Євгену Толочному дуже хочеться звання «Голос України». Тому, Україно, час голосувати. Врятуйте життя на нашому проєкті Євгену. Надсилайте смс кодом 10 на номер 3456 або дзвоніть за номером 0900 900 010. І тоді Женя Толочний стане «Голосом країни 2015». Це був Євген Толочний із команди Олександра Пономарьова.